Всім привіт! На вулиці холодно, але мені здається, що від наших новин трішечки потепліше зараз. Ви знаєте, така з'явилася ідея зустрічатися з вами як мінімум раз на тиждень і говорити, що ми зробили за минулий тиждень. Які новини? Новини вони різні, на жаль, є трагічні, тому будемо відверто говорити про все, що ми зробили, що збираємось робити. Ну, по-перше, всіх вітаю, ми повернули кораблі. Все, як обіцяли, так і зробили. Спочатку повернули наших полонених, політичних в'язнів, наших моряків, зараз кораблі. Так, не все там гаразд, деякого обладнання там немає, але, як я і обіцяв, зараз з'являться списки, чого немає. І по-перше, ми звернемось до Росії, вона обов'язково нам це поверне. А по-друге, в будь-якому разі, за 3 місяці наші військові катери будуть готові. Це радісна новина. Далі, що стосується нашого бюджету, всіх вітаю. Теж важлива новина. Ми прийняли бюджет на 2020 рік. Прийняли його дуже швидко. Прийняли його нашою монобільшістю. І це дуже важливо. Перший раз за 28 років, не місяці. Просто за декілька днів підготувались і прийняли його без різних хотілок, без різних посад. Чому, ще раз говорю, тому що дуже швидко ми можемо працювати в нашій Верховній Раді, коли у нас є монобільшість. Я вас вітаю нашу команду. Монобільшість, але, ви знаєте, про це ми можемо теж говорити дуже відверто. Третього депутата по кількості, я маю на увазі, було виключено з партії «Слуга народу». І ми цим пишаємось, тому що у нас продовжується очищення, тому що ми дійсно партія народна, «Слуга народу». Ми служимо народу України. І набрали людей з народу, звичайних людей. І завжди казали, якщо ми будемо знаходити щось кримінальне, якісь новини будуть про договорняки, чи люди не ідеальні, чи якісь кримінальні справи. На жаль, будемо знаходити серед людей, тому що це не наші родичі, це не наші друзі. Здравствуйте. Доброго дня. Здрасте. От заради таких людей, чесно кажучи, і працюємо. Так ось, коли будемо знаходити таких людей, будемо виключати. Тому що в нас монобільшість. Знаєте, найголовніше – це не кількість депутатів, хоча це теж дуже важливо. Найголовніше, щоб це були порядні, чесні, професійні люди. Земля наша українська. Теж пишаємось, прийняв закон у першому читанні, проголосували закон про ринок землі, земельну реформу, зняття мораторію з продажу землі. Це говорить про те, що кожен українець насправді стане власником своєї землі. Саме кожен українець. І ми цим дуже пишаємось. І як ми обіцяли перед другим читанням нашого законопроекту про землю, ми внесемо зміни, що стосуються продажу землі іноземцям, фізичним особам та іноземним компаніям. Що можливість придбати українську землю іноземців буде тільки після рішення референдуму. А референдум – це теж дуже важлива річ. Це теж ще одна наша обіцянка нашому народові. Наша передвиборча обіцянка. Ми говорили, що найважливіші речі, найскладніші питання ми будемо обговорювати з суспільством і приймати ці рішення на референдумі. Тому пакет законопроєктів про народовладдя, це і є референдуми, обов'язково їх приймемо найближчим часом. З приводу землі ще перед другим читанням зменшимо ліміт. І обов'язково наступного року ми плануємо, і це вже затверджено в новому бюджеті, плануємо виділити 4 мільярди на підтримку маленьких фермерів, щоб наші маленькі фермери ставали великими. Далі, що стосується важливих речей,
в гуманітарному сенсі. Ми відкрили, нарешті відкрили міст в станиці Луганській європейського рівня. Там побудували дороги. Ми вдячні ще раз нашим європейським партнерам за підтримку. Те, що обіцяли 4 місяці тому, обіцяли, зробили. Були в опорній школі в станиці Луганській, головна школа, в дуже поганому стані. Наступного року починаємо капітальний ремонт. Повірте мені, теж буде європейського рівня. 2 КПВ відкрили Чонгар і Каланчак. Ми розуміємо, що це не на все життя, тому що ми обов'язково повернемо Крим і всі наші території. Але теж пишаємось тим, що ми пообіцяли і це зробили за декілька місяців. Найголовніше, що наші люди, наші громадяни, які червоне світло, стоїмо. Найголовніше, що наші громадяни, які бачать нашу Україну, нашу територію, яку ми зараз контролюємо, які перетинають КПВ, щоб вони бачили, що тут інша Україна. Дійсно крута, цивільна, нова, що все ремонтується, все будується. Прийняли дуже важливі закони. Перший про кримінальну відповідальність за незаконний видобуток бурштину та закон про демонополізацію спиртової галузі. Дуже важливий закон. Чому? Тому що ви знаєте, що відбувалося на наших спиртових заводах. По-перше, статистика така не дуже гарна, я про це говорив, що наша держава недоотримала біля 8 мільярдів гривень бюджет. А по-друге, ви знаєте, на цих заводах люди, на жаль, наші люди працювали вночі у 2, 3, 4 зміни. І це була і незаконна, але що найгірше, неякісна продукція, яка потім з'являлася на полицях в різних магазинах, в кіосках, на ринках. З'являлася ця продукція, з'являлася велика кількість, до речі, цього контрафакту. І через це було багато випадків отруєння цим спиртом. Червоний стоїмо. Далі. Отримали дату, підтверджену 4 країнами, Україною, Німеччиною, Францією, Росією, дату нормандської зустрічі. Дожали. Молодці, це дуже важливо розблокувати цю можливість говорити про повернення наших територій та наших людей, відновлення нашого українського суверенітету, нашої територіальної цілісності. Тому зустріч в Нормандії була підтверджена на минулому тижні. 9 грудня відбудеться ця зустріч, вона дуже важлива. Починаємо готуватися до цієї зустрічі. Чесно кажучи, готові, але треба ще трішки попрацювати. На жаль, втрачаємо наших героїв, втрачаємо наших кращих. І чим швидше ми зможемо проговорити про припинення вогню, тим менше пострадають наших людей. Також на минулому тижні загинув наш герой, наш полковник Коростельов. Мої співчуття родині, дітям, жінці. Дійсно, герою України. І дійсно кожного дня, знаєте, такі трагічні новини, вони виснажують кожного, виснажують Україну. Тому треба закінчувати цю війну. Кожного тижня у нас також зараз відбувається для уряду і для Офісу Президента відбувається презентація, яка потім стає публічною. Тобто на минулому тижні була презентація Міністерства охорони здоров'я. Хочу, щоб ви звернули увагу на те, що одним з пріоритетів наступного року буде відкриття
пунктів швидкої допомоги. Тому що швидкі у нас є, ви самі бачили. У нас і в бюджеті багато на це заплановано коштів на закупівлю швидких. І ми окремо від інвесторів отримали гроші і купували. Швидкі є, а пунктів швидкої допомоги немає. Навіть, знаєте, є такий жарт, чорний жарт медиків. Вони кажуть, якщо ви на мосту Патона зламали, не дай Боже, руку чи ногу, то треба переповзати на лівий берег, тому що саме там є пункт швидкої допомоги. Тобто зараз ми поставили задачу, щоб МОЗ підготував велику кількість в містах, в різних містечках, велику кількість пунктів швидкої допомоги. Це треба розпочати будівництво вже навесні. Вже в цьому році, до кінця цього року, ми купуємо 500 швидких, а задача на наступний рік, щоб не було жодної швидкої, якій більше 6 років. Далі ще одна перемога. Ми дійсно готові до зими, незважаючи на все те, що говорили скептики. Що ми бачимо, що у нас рекордні, за багато років рекордні запаси газу в газосховищах. У нас достатньо вугілля. Все, в принципі, непогано. На жаль, вчора в ДТП попав наш уповноважений з питань захисту прав дитини, пан Кулеба, на жаль, зі своїми дітьми. Зараз знаходяться вони в лікарні. Я впевнений, я вірю, будемо молитись, будемо держати кулаки, щоб все було гаразд і з вами, і з дітьми. В принципі, все. Будемо зустрічатися раз на тиждень. Я з цього починав. Доброго дня. На вулиці холодно, але ми повинні робити все, щоб було у вас в сім'ях було тепло. Не тільки в квартирах, а й в душі і на серці. Бай.